чудово. Нічого правильно зробити. Він з висоти смотриться. Це весною. Це навесні. Це, мабуть, зразу, як тільки зробили. Можливо, він і зараз. Я не бачу. Не бачу цей алейки, де ми тільки що з вами йшли. Такий він був. Так поступово. Тут показано саме будівництво. Парк чудовий. Ну що, пройдемо на дитячий майданчик, я вам покажу. Білочки бігають зразу. Зараз ми зайдемо в цей парк. Я бачу, зразу бігають білочки. Зараз лівої частини парку ведеться реконструкція. Вправо вже зробили. Ми потім підемо вправо. Білочка, десь тут білочка бігала. Ведеться в парку реконструкція. Ну, доріжки я бачу, так, уже доріжки зробили, тому що в минулому році, як ми сюди ходили, їх не було таких, але запах хвої. Завидую цим людям, які тут живуть. Вони постійно, наче в лісі. Ось такі годувальниці для білочок. Хвойний ліс. Так, у нас перервалося. Так, і тепер ми підемо. Друзі, чат працює, тому пишіть, хто до мене зайшов. Пишіть, будь ласка. Ми зараз знаходимося в парку Пісаржевського. Я вам розповіла новину, яку я сьогодні взнала. Другий день видають допомогу від ООН.